это аппарат внешней фиксации. Стержни закручены в кость и фиксированы штангой. При огнестрельных ранах это чуть ли не единственный способ, как можно зафиксировать перелом. Палата в одному з медзакладів Дніпра. Травматолог розповідає про унікальний випадок. Попри важке вибухове поранення, українському бійцю врятували ногу. Взрывные раны, они всегда инфицированы. Мягкие ткани сильно пострадали от энергии взрыва. Юрію 43, він родом із Закарпаття. До лав ЗСУ пішов добровольцем на початку березня і вже понад півроку боронить Україну на Донецькому напрямку. Робота навідників, масований обстріл, падіння і тупий удар по нозі. Так ворожу атаку під Бахмутом, в якій дивом вижив, описує чоловік. Я навіть не встиг і зреагувати. Воно почало свистіти над головами. Один за одним вихлопи були такі. Кучка камню була. Я спиною за камні, а ноги виступали. Согнув так від себе, так согнувся і чую такий удар, наче кувалдою ударять, тупий удар. Це рентгенівський знімок роздробленої ноги Юрія. На ньому чітко видно, де саме застряг уламок. На знімці виден осколок і, собственно, перелом бедра. І в бедрену кость ввінчені стержні шанса, які утримують бедрену кость. Це великий осколок, пуля приблизно таких же розмірів. Десятки складних мінно-вибухових травм щодня. Медики Дніпра рятують життя і до останнього борються, аби не допустити ампутації та зберегти пацієнтові кінцівку. У випадку з Юрієм це вдалося. В мирному житті він працював на крані, будував мости. Але через важку травму про повернення в професію навіть не мріє. На кран я вже не полізу, бо не полізу на кран, бо там треба лазити. Втім, лікарі на кожній перев'язці підбадьорюють Юрія. Мовляв, за півроку рани загояться. І чоловік не лише зможе працювати на крані, а й станцювати гопака на День перемоги. Із Дніпропетровщини Артур Терещенко, Тетяна Заєць, Олександр Самсонов. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».